І От з вашої точки зору, чи спроможна Білорусь на виробництво безпілотників типу Шахіта, як зазначається? Тому що якщо повернутися трішки назад, то пам'ятаємо, були заяви, що Білорусь здатна виробляти велику кількість зброї? Вони про виробництво дронів говорять вже більш за рік. Це почалося ще в травні минулого року, але ніколи це не зайшло далеко не дійшло до виробництва. Є проблема з постачанням обладнання. Ці дрони потребують теж західньої продукції, і Іран і Росія і Лукашенка знаходяться під санкціями. їхній воєнно-промисловий комплекс під санкціями. Тому навіть коли вони домовляться, буде дуже складно зробити цю це виробництво системним і, і ефективним, і дешевшим. Логістично може бути так при. Умові, що це буде достатково велика партія дронів спродукована в Білорусі, тоді Росія може їх швидко там перекинути на східний фронт України на війну. Але знову це потриває дуже багато часу, щоб все організувати, навчити персонал. Плюс в Білорусі постійно відбуваються акти саботажу на підприємствах, коли там будуть працювати білоруси. Це буде теж ризика для цього виробництва. А коли там будуть працювати за кордон, ну там іноземці, там іранці чи росіяни, то їх треба привозити, селити коротше. Я це можливо, треба слідкувати за цим. Але це не так просто, як здається, вважаючи просто рівень спротиву серед е, білорусів і е, дуже сильну антивоєнну угу. позицію в суспільстві. Пане Франаку, ну з логістикою, можливо, все не аж так складно, і до е, східного фронту до Луганщини або Донеччини може Росії не треба було б перекидати такі безпілотники, оскільки, от буквально е, позаминулої ночі, 35 шахідів в напрямку Києва стартували із Брянщини. Е, це зовсім поруч із Білоруссю, але е, ми пам'ятаємо іншу історію, теж пов'язаною з підприємствами, яке спеціалізувалося на шахедах, але яке Іран побудував на сирійській території. Uh, і відбувся так офіційно, ніби не, не, не оголошений uh, Ізраїлем. Мала атака на це підприємство. Його знищили, так само як і інші виробництва вже на іранській території. А uh, Ізраїль вважає, ну бодай якось можливо не до кінця сформульоване або абсолютно публічне, Але доктрина такого превентивного удару ця країна дозволяє собі. І ми розуміємо, що от зараз щодо Білорусі, ну така якась ну ніби двозначна ситуація. Білорусь однозначно учасниця війни, тому що з її території не. Було з її території було здійснено повномасштабне вторгнення Російської Федерації, але білоруські війська напряму не брали участь у цьому. Втім, якщо виробництво буде білоруським і білорусь вироблятиме зброю для Росії для атак України. Це буде ще один додатковий аргумент, який ну, ставить під загрозу саме це виробництво білоруську територію в розумінні можливого удару. Абсолютно, так само, як і розміщення ядерної зброї. Я думаю, що ми втратили з уваги цей момент, але вони масово проводять зараз пропагандистську кампанію, щоб переконати білорусів. Мовляв, ядерна зброя Білорусі буде захистом для країни суспільства в країні, яка потерпіла від Чорнобильської катастрофи. Дуже складно людей переконати в цьому, але вони це роблять. І коли це не буде в ліпні, як обіцяли на початку, це може відбутися до кінця цього року, так само як і з виробництвом зброї. Чим більше військових об'єктів на білоруської території, ніж більш російської військової присутності, тим більша загроза для білорусів і білоруси це відчувають, розуміють. І Я розумію, що навіть середовище Лукашенка в його найближчому оточенні є дуже багато скепсису і незадоволення власне такому таким зближенням з Росією, тому що навіть ми ж не тільки про Лукашенко і його особистий емоційний стан говоримо. Люди навколо нього вони розуміють, що чим більш Буде Білорусь пов'язана з Росією, тим менше буде їх статус, і тим більше буде ризика для їх життя там, і діяльності в майбутньому. Пане Фернака, ви сказали про те, що намагаються переконати білорусів, аби дали вони згоду, аби змирилися з тим, аби розмістили зокрема ядерну зброю на території Білорусі. А як це відбувається на ділі? Тобто, до чого вони вдаються? Ну вони проводять зараз заняття там лекції в школах, політінформація кожного дня в військових частинах, масова пропагандистська кампанія в телебаченні. На Ютубі пускають ролики, такі військові, що там зараз буде ядерна зброя в Білорусі. Нарешті для Лукашенка це дитяча мрія. Він завжди мріяв про це, тільки зараз вже білоруси і Лукашенка в тому числі не буде контролювати цю зброю. Про це не говориться. І я не думаю, що це спрацює на Білорусів. Дуже складно білоруси взагалі дуже дуже мирне, так і переконати білоруси, що війна це щось добре. Неможливо Лукашенка розуміє, що він має підтримку там на свою активність там 15, 20, 25 відсотків білорусів тільки, але він не має підтримки більшості, і він зараз діє як такі адіночка в, в оточенні опонентів ворогів, і тому він так з одного боку він приймає рішення антибілоруське, але з іншого боку, він теж спробує так будувати наративи, щоб подобатися більш ніж його ядерний електорат. Угу. Um, ну а що тоді означає, от іще ще одна подія. Білорусь запровадила тимчасовий прикордонний контроль на кордоні із Росією. Там встановили КПП. Про це Держприкордонкомітет Білорусі заявив у коментарі е, зеркало. Там заявили, що такі норми запровадили у рамках виконання угоди про взаємне визнання віз. Контроль встановили на шести основних напрямках. Його проводять лише у разі в'їзду із Росії до Білорусі. У відомстві також уточнили, що такі заходи ввели на якийсь час, проте терміни невідомі. При цьому в білоруських телеграм-каналах вже з'явилася інформація про те, що на кордоні вже спостерігаються черги, особливо на трасі М1. Також за непідтвердженими даними найбільш ретерно перевіряють росіян, а виганяють із машин, обшукують, записують документи. Пане Френаке, з вашої точки зору, ось дана інформація про що нам свідчить? Які висновки маємо з цього зробити? Ну контроль на кордоні був завжди, навіть від 20-го року ще до війни не було такого, що вільного переміщення. Контролювали може бути не так уважливо, як зараз. Я думаю, що кілька причин. Перше, вони бояться, що через Росію можуть заходити в тому числі і українські диверсійні групи. Друге, вони бояться, що люди з Росії будуть втікати призивники в першу чергу, тому що Білорусь для багато кого з Росії стала таким сейфхевен рятуванням. Де можна було кілька місяців там перечекати, чи потім з Білорусі теж вилітати, коли людина не є в спільному спису списку розшуку. Також це була така демонстрація незалежності Лукашенка. Він повинен демонструвати, що він не просто маріонетка, він має ще якісь права, і тому цей, цей кордон також повинен якби, Лукашенківський суверенітет підкреслити. Ну і четверте, це притягнути увагу, що Лукашенка дуже любить, починаючи кожного тижня нове навчання, щоб ми з вами нього обговорювали. Тому що від того, що як часто про нього говорять, він теж зараджається цією легітимністю. Він людина, яка приймає рішення, і власне про людину, яка приймає рішення, і про ще одні заяви Лукашенка пропоную нам поговорити. Відтак, Олександр Лукашенко, який захопив владу у Білорусі, заявив жителям Гумольської області, що нібито не хоче воювати, а українці нападати. Не збираються заяву білоруського диктатора. Опублікували на сайті його адміністрація. Прослужба Лукашенка також виклала відео звідки. Однак вирізали слова про ненапад України так Гомельська область та Бреська стали прифронтовими, але це не означає, що до нас хтось збирається з війною. йти, цитую його власне з адміністрації Лукашенко. Також закликав людей зміцнювати економіку та ростити дітей, та заявив, що мир та безпека це, нібито справа президента та силового. Блоку, власне, суперечить сам собі, про який мир, про яку безпеку він говорить, коли напряму втягує Білорусь у конфлікт. Лукашенка посилає різні меседжі в різні сторони. Ми можемо бачити в одному випуску новин ввечері. Дуже проросійські меседжі, а потім дуже міротворчі меседжі, і він рахує так, що українці почують, що хочуть почути, росіяни що хочуть, а білорусам ще щось. Білорусам дуже важливо чути, що не буде війни, що білорусь не вступить в війну, і що е, бі, бі, білорусь не стане мішенню. і тому в пропаганді внутрі країни він використовує цей меседж. Але в цей самий час йому треба демонструвати лояльність Путіна, тому майже кожного дня. Він допускає такі принижувальні, е, висловлювання, що ми, білоруси, повинні там допомагати руським, ми один народ, і так далі. Е, це щоб сподобатися Путіну. Тому нічого дивного в цьому немає. Він грає в цю гру вже 30 років, і воно йому допомагала викритися. Викрутися з дуже складних ситуацій, тільки думаю, що не цей в цій в цій ситуації. Я думаю, що він вже живим і на свободі не не війде. Час наближає, мабуть, цей момент історія розвивається, і скоро ми зможемо побачити і наслідки зокрема цих висловлювань. Франк вечорка на прямому зв'язку зі студією Апостроф Тіві Франку. Дякуємо за ваш час за розмову. Сподіваємося на нові зустрічі і на гарні новини.